Скільки зараз Львів боргує виконавцям? Дивіться, це взагалі тайна навіть для мене. Це шалена таємниця. Значить, для того, щоб я дізналася про поточні борги, я маю до кожного розпорядника написати лист, за ним ще лист, а потім ще прийти сказати, а що ти мені збрехав, там є ще отакі борги, мені про них розказали. А вони кажуть, а ми їх там, вони ще не заактовані. Угу. Насправді, я думаю, виконавці і розпорядники не до кінця знають, скільки вони що заборгували. По моїм підрахункам, це близько мільярда. 600 мільйонів ми десь плюс-мінус вже по дорогам винні, або будемо до кінця року винні. А все решта, це в нас є ще ж борги доєднаних територій, в нас є борги по винникам, які ми досі не можемо сказати чітко скільки, тому що винники нам дають одну цифру, комісія, яка працює по винникам, каже ні-ні-ні, ми то доплатити не будемо. Тому навіть мені, як голові бюджетної комісії, невідомо, скільки в нас реальних боргів. Не тому, що я не хочу знати, а тому, що а, це постійно змінюється. Вони і б, в сторону зростання, мабуть, так? Ну, звичайно, на жаль. І б, в нас є дуже багато таких прихованих боргів, які в нас є, але, на жаль, я ще юридично їх не бачу. По моїм підрахункам, це близько, кажу, от мільярда. Мільярда. Це вже безнадійні борги, які треба було ще вчора повернути, на відміну від кредитів. У нас є борги, які ще тягнуться з 2020 року, на жаль.